Стоп-наркотики. Одні малюють злочинні оголошення, інші ж їх замальовують. У Дніпрі з рекламою психотропних речовин борються небайдужі містяни. Вони фарбою замальовують наркорекламу на парканах, стінах шкіл і будинків. На вихідних разом з місцевими активістами оголошення продавців небезпечного зілля шукала і знімальна група відкритого. У їхніх руках – пензлі і фарба. Це дніпровські активісти, які вирушають замальовувати рекламу наркотиків на житловому масиві «Індустріальний». Вона на огорожах та будинках. Вже рік бореться зі злочинністю графіті дніпрянка Дар'я Авраменко. Жінка каже, її непокоять ці оголошення. У кожного дитини є смартфон з виходом в інтернет. Достаєш смартфон, печатаєш адрес і спробувати дітям любопитно. Діти спробували, а потім горе біда. Рекламу наркотиків місцевим активістам довго шукати не довелося. Інформація про асортимент та адреси, де можна замовити психотропи, мало не на кожному кроці. Декілька помахів пензлем і реклама наркорочовин зникає під шаром фарби. Її для небайдужих дніпрян купують місцеві депутати. Краска серебрянка, погана дуже краска, надписи ось цієї серебрянки дуже тяжко замазують, тому що через водоемульсіонку, вони, коли висихає водоемульсіонка, нижня надпись проступає. І її опять становиться видно. Поэтому приходиться класти несколько слоїв. Організатор акції Володимир розповідає, замальовують наркорекламу вже третій рік поспіль. Знищили понад 1000 наркооголошень. Найчастіше її розміщують на фасадах будівель, гаражах та школах. Як правило, люди, які наносять ці адреса, вони роблять одразу там по 50-70 штук. Район у нас розбитий такі на квадрати, такі, виходить. І кожен раз, коли з'являються нові адреса, ми виходимо різними бригадами, бригади по 2-3 чоловіка, беремо краску емульсіонну, яка змивається водою, от, і закрашуємо фасад. Думки дніпрян щодо замальовників наркореклами розділилися. Одні вважають, такі акції допомагають зупинити діяльність наркодилерів, інші, що активісти лише псують зовнішній вигляд будівель. Гаражі, дома, ну, от, спальні райони так. Чи на кожному домі буває. Мені хочеться, щоб діти це все читали. Вот этим должны заниматься правоохранительные органы. Они должны отслеживать вот эти все адреса, вот эти все рисунки. А ну закрашивать, ну, мы ж вот этим противодействием только обучаем нарушителей быть хитрее, умнее и изворотливее. Вообще, да, очень много рекламы, и молодежь начинает принимать наркотиков много, и это как бы нехорошо. Я считаю, что это нужно убирать. Після рейду у Дніпрі стало на 200 наркооголошень менше, проте щодня з'являються нові написи. Дніпряни переконані, єдиний вихід – блокувати канали розповсюджувачів в месенджерах. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».